Незабаром у Вінниці відбудеться Вінниця Jazz Fest 2018. Це про фестиваль нам сьогодні розкаже з перших вуст Ірина Френкель, заслужена артистка України та головна продюсерка фестивалю. Доброго ранку, пані Ірино. Доброго ранку. Чим цьогоріч, я знаю, що ви цьогоріч будете дивувати з першого дня фестивалю. Розкажіть, будь ласка, чим розпочнеться фестиваль? Ми вперше показуємо в Вінниці джазове припаті, тобто концерт, який є автактом нашого міжнародного проєкту, і в якому бере участь зірка світового джазу Павло Файц, це Чехія. Окрім цього, він очолить джурі цьогорічного 7-го всеукраїнського конкурсу молодих джазових виконавців. Я знаю, що ви будете проводити в джазі тільки дівчата, де вистава. Розкажіть, будь ласка. Це не вистава. В джазі тільки дівчата, це всесвітньо відомий мюзикл. І в Вінниці буде презентовано мюзикл. І це виконання відомого українського театру оперети. Взагалі ми багато можемо говорити про цей театр, тому що директор, який очолює цей колектив, Богдан Струтинський, є не лише народним артистом України, а й менеджером нової формації. Тому ми бачимо зараз дуже-дуже потужні зміни, які відбуваються в колективі, в репертуарі театру, в формах роботи. І, звичайно, в джазі тільки дівчата, Sugar або в джазі тільки дівчата, це одна з його відомих мюзиклів, постановок, і це спектакль не виїзний, тобто спектакль зроблений спеціально для стаціонарного театру, але нам вдалося умовити пана Богдана, щоб він приїхав до Вінниці, і саме ми відкрили наш 22-й міжнародний джазовий фестиваль цим мюзиклом. Понад 118 артистів, чи саме 118 артистів приїздить із мюзиклом і понад 20 тонн апаратури. Ну, насправді це неймовірні цифри, якщо так вдуматися, і якось це потрібно і транспортувати, і приймати всіх гостей. Ми з вами говоримо про професійний колектив. Це не 20 тонн апаратури, а 20 тонн декорацій. І, звичайно, для цього є і спеціальний транспорт, і спеціальне обладнання. Тобто це тема, яка взагалі не піднімається під час гастролі колективів. Ну, але те, що він не виїзний, ну, саме тому я так розуміла. Не виїзний, тому що ми розібралися з цими питаннями, тобто це технічні питання фестивалю. Буде три локації цьогоріч, так? Не на одній локації, а на трьох локаціях буде відбуватися саме Jazz Fest. Jazz Fest буде відбуватися, звичайно, на нашому традиційному майданчику, це концертна зала на Театральній 15. Ми приводимо джаз в стіни нашого академічного театру Садовського і, звичайно, відкритий концерт «Хол Монблан», і ми вирішили, що саме там відбудеться конкурс молодих джазових виконавців, там відбудеться припаті за участі Павла Файта, і я хочу сказати, що буквально позавчора ми підписали угоду з Українським культурним фондом, наш інститут культурної політики, для проведення четвертого проєкту, який ми ще не анонсували, але він відбудеться в Вінниці, це джазові сніданки, тобто сніданки з зірками світового джазу. Що це, власне, таке? Ну, це такий новий інноваційний проєкт, який ми будемо презентувати саме 14 вересня, і тоді ми більш детально про це розповімо. Але я хочу сказати, що це буде через Open Call, і це розраховано на молодь. Скажіть, будь ласка, цьогоріч будуть і закордонні зірки, і українські. Розкажіть, будь ласка, хто, на кого ж чекати? Якщо ви звернули увагу, то міжнародний статус фестивалю говорить про те, що кожного року у нас є міжнародні зірки. І в цьому році я хочу сказати, що вперше буде презентовано музикантів з країн Південної Кореї і з Нової Зеландії. Тобто ми вирішили розширити межі географії наших учасників, і це відбулося саме тоді, коли в 20-му році, коли був 20-й джазовий фестиваль, ми зробили карту музикантів, які взяли участь в нашому проєкті за 20 років, то ми звернули увагу, що замало музикантів ми презентуємо саме з азіатських, з південно-азіатських країн. І таким чином ми почали працювати з цими країнами, і я хочу звернути вашу увагу на південнокорейський проєкт «Хеджі Фанктронік», тому що це фольк-джаз, це колектив, який вважається лідером сучасного корейського фольк-джазу або world music, і вони презентують корейське піснопіння фольклорні в джазовій обробці. Я хочу сказати, що вперше музиканти з Південної Кореї взагалі виступають, беруть участь в джазових фестивалях в Україні. І саме Вінниця, скажімо, відкриває таку дуже гарну традицію.
Якщо ми говоримо про Нову Зеландію, то ми одразу повертаємося до проєкту Polish Independent Jazz Night, тому що Міхал Мартинюк квартет – це колектив, в складі якого саме грає лідер, який отримав освіту в Новій Зеландії, який мешкає в Новій Зеландії, який має багато проєктів саме в цьому регіоні. І, звичайно, він повертається завжди до своїх корінь, до Польщі. І в цьому році ми змогли за допомогою Генерального консульства Республіки Польща запровадити проєкт Polish Independent Jazz Night, що означає 100 років у вільній країні лунає вільна музика джаз, тобто це Польща. І цей музикант приїжджає к нам на фестиваль. А якщо повертатися до проєкту Polish Independent Jazz Night, ми можемо говорити про те, що другий колектив, який бере участь в цьому проєкті, це Адам Балдих, це всесвітньо відомий скрипаль, який ламає всі стереотипи взагалі сприйняття цього музичного інструменту. І в рамках також проєкту Polish Independent Jazz Night відбудеться і відкриття виставки джазового плакату, який єдиний в світі, колекція якого єдина в світі розташована саме в Краковському музеї плакату. І я хочу сказати, що під час всіх цих проєктів будуть розіграні багато призів від польської сторони, зокрема, скажімо, уікенд в одному з готелів в Польщі, люксовому, для того, щоб наші джазові меломани змогли виїхати і просто навіть відвідати джазові концерти в Польщі. Враховуючи те, що це 22-й міжнародний фестиваль, я так розумію, що бажаючих взяти у ньому участь все-таки з кожним роком все більше і більше. Ну, справа в тому, що це не аматорський фестиваль, а це професійний фестиваль, тому ми проводимо кастинг серед музикантів, хоча ми отримуємо багато пропозицій, але це зовсім якби вже інша робота, тому що, як правило, ну, на жаль, відімо так побудований менеджмент, що не завжди, ну, скажімо, 99%, що пропозиції, які надходять, вони не задовольняються. І це не пов'язано з тим, що ми не готові, скажімо, це робити, а це пов'язано з тим, що ми маємо абсолютно чітке бачення на декілька років наперед. І ми розуміємо, що би ми мало або бажали показати нашим вінницьким глядачам. Але цьогоріч будуть і нові виконавці, так? У нас кожного року нові виконавці, ми взагалі не повторюємося з іменами. Це фішка нашого фестивалю. І я хочу сказати, що будь-який сегмент, який ви будете презентувати або відвідаєте, це вперше в Вінниці. І, на наше щастя, це навіть і вперше в Україні. І я хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий проєкт. Це тромбони. Літовські тромбони і Лорета Сунгеліне. Це взагалі дуже таке рідке співзвуччя, коли 6 тромбонів грають з вокалістки. Тобто ми зможемо, напевно, почути, скажімо, такі звуки органу, і це буде джаз, тому що тромбони, коли їх збирається більш ніж 5, і вони дійсно гарні майстри, це лунає як орган. Тобто це і буде таке дивування джазового фестивалю, от саме цей проєкт. Також вперше у нас ми презентуємо такий неджазовий інструмент – віола. Це буде представлено в австрійському проєкті. А якщо ми говоримо про фанктронік, то, звичайно, там є вакадьор. Я навіть не знаю, як він виглядає, я вже перевернула весь Google от, і всю Вікіпедію, але цей інструмент також буде привезено до Вінниці. Ну і, звичайно, особлива наша, так сказати, така, ми пишаємося тим, що ми закриваємо в цьому році джазовий фестиваль саме українськими виконавцями, це Frankie Jazz. І дуже приємно, що саме молоді музиканти створюють такі проекти в Україні. Взагалі, якщо ми будемо говорити про динаміку розвитку джазового ринку в Україні, то Україна останні 2 роки дивує, і це відбулося після Революції Гідності. І дійсно, коли зараз ми готуємо проєкт Polish Independent Jazz Night, і поляки з великим задоволенням нам говорять про те, що 100 років у Польщі лунає вільна музика джаз, у вільній Польщі, у вільній країні, то я хочу сказати, що, напевно, після Революції Гідності, ну, 3 роки в Україні, в вільної країні лунає вільна музика джаз. І от така динаміка створення проєктів і в джазовому напрямку, і в сучасному українському напрямку, сучасне мистецтво. Дуже багато іде проєктів, які пов'язані саме з культурною дипломатією, яким опікується Міністерство культури України. І це є позиціонування України назовні. Тобто в даний колектив, який ми презентуємо, це яскраві
представників оцього молодої генерації джазової, і вони дуже амбітно назвали себе Frankie Jazz, тобто поєднали назву свого колективу з іменем всесвітньо відомого Френка Сінатри. І тому, напевно, із програм, які вони нам запропонували для участі, ну, спочатку я їх знайшла в інтернеті, потім вже ми стали з'ясовувати, які є програми. І ми вибрали Trouble to Sinatra Band, тобто це є дуже так знаково для нас. А якось презентувати Україну, зокрема Вінниччину, будете перед міжнародними ось такими гостями, музикантами? Чи лише музика? Чи все ж таки покажете нашу культуру, Вінницю, екскурсії? Ну, розумієте, в чому справа? Музиканти їдуть на роботу. Тобто це їх робота. Це не туристична поїздка. Як одним пострілом два зайця. Якщо у них буде час, вони подивляться нашу Вінницю, але ми також фестиваль, який знаходиться в своєму алгоритмі, і, звичайно, ми просто створюємо умови для вінницького глядача в першу чергу. Ви ретельно підбираєте нових виконавців. Це ваша фішка, кожен раз прем'єра. А вже чи відбувається вже такий фідбек, що ви когось запрошуєте, а вони кажуть: "О, ми знаємо цей фестиваль, ми з задоволенням хочемо от взяти в цьому участь"? 98% відбувається фідбек. Тобто на міжнародній арені, у різних країнах? На міжнародній країні, в різних країнах знають прекрасно саме професійне середовище. Тобто ми говоримо з вами ні про аматорське середовище, ні про просто прихильників. Ми говоримо про професійний нетверк, який існує як в сучасній музиці, в сучасному мистецтві, джазовій музиці. І, звичайно, коли ми працюємо далі над фестивалями, тому що зараз це вже відбувається заздалегідь. Тобто немає такого, що ви сьогодні плануєте або наступний фестиваль. Ні, ми вже плануємо 20-й рік, тому що зараз всі приходять на трьохрічне, п'ятирічне планування, взагалі всі навіть культурні інституції. І тому ми наперед працюємо з музикантами. А так як це професійне середовище, ми знаємо наш ринок. Якщо ми не будемо знати наш ринок і не будемо представлені на цьому ринку, то, звичайно, ми не будемо мати фестиваль. Тому, напевно, і є проблематика сучасного мистецького ринку України, менеджерського ринку України, тому що молоді менеджери, які приходять, вони не завжди готові так ретельно працювати за кордоном, підтримувати зв'язки і бути в цій мережі. І тому іноді навіть ми говоримо, ну, 22 роки ми робимо цей фестиваль, ми без задоволення, напевно, передали вже цю дитину комусь. Але хто професійно так буде далі продовжувати? Тобто такої людини ми поки що не бачимо. Ну, нам дійсно надзвичайно приємно і неможливо не пишатися вінничанам, адже фестивалів у світі насправді, ну, достатня кількість, правда? Угу. А от це, що саме наш вінницький такий відомий і на такому рівні, це нам надзвичайно приємно. І ще хотілося б запитати вас про молодих виконавців. Ви сказали про те, що для них теж буде окрема подія, конкурс, як це відбуватиметься і чого чекати для переможців? Ну, 8 років по тому Вінницька міська рада започаткувала саме конкурс, український конкурс молодих джазових виконавців. Тоді теж Вінниця була першою, тому що всеукраїнських конкурсів не було, відбувалися локальні такі змагання, але отак от постійно діючи, це він є знов перший. І найголовніше, що ми тоді поставили за мету 8 років по тому, що нам не треба вручати кубки або якісь вази, що нам треба робити грошові гарні призи, щоб молоді музиканти мали змогу купити собі музичний інструмент, гідний музичний інструмент. І ця традиція зберігається, і це премії Вінницького міського голови на сьогодні Сергія Моргунова, і гран-при 10 тисяч гривень, і 4 премії по 8 тисяч гривень, які отримують переможці в кожній номінації. Окрім цього, за традицією ми завжди даємо можливість всім учасникам, фіналістам всеукраїнського конкурсу, які приїжджають до Вінниці, звичайно, відвідати концерти нашого фестивалю, тобто даруємо їм комплект запрошень на концерти фестивалю. А цього року це ще будуть джазові сніданки. Тобто для всіх фіналістів конкурсу молодих джазових виконавців у Вінниці кожен отримає запрошення на джазові сніданки з зірками. Цьогоріч фестиваль ширший, ніж минулого року, так, і збільшилось фінансування. Ну, звичайно, я хочу сказати, що дійсно і міська рада, і обласна рада завжди залишаються з нами. І ми завжди говоримо, і навіть во всій рекламній продукції у нас є окрема дяка нашим керівникам, очільникам області і міста Валерію Коровію і Сергію Моргунову. Але я хочу сказати, що в цьому році більш ніж 26 культурних інституцій і іноземних спонсорів підтримали наш фестиваль. Тому що коли ми говоримо про... Тобто ми починаємо працювати просто з західним бізнесом,
з західною індустрією, яка займається безпосередньо джазом і сучасною музикою. І, наприклад, такі спонсори, як Музика LX, які вийшли 3 роки потім на наш ринок, саме на Вінницький джазовий фестиваль. Це лейбл Люксембурга. Вони фінансують приїзд музикантів з Ізраїлю і Амстердаму. Тобто це є їх лейбл. Так що... Чи відвідуєте ви постійно міжнародні джазові фестивалі за кордоном? Ну, ми не лише за кордоном, ми взагалі відвідуємо джазові події в Україні, тому що я вже говорила, я зараз не про оп. Динаміка джазові події в Україні. Так, і так як я зараз знаходжусь в Києві більший час, багато джазових клубів, дуже активне джазове життя, і своя є, скажімо, тусовка джазових музикантів. На жаль, там немає вінницьких представників, окрім тих, хто поїхали 20 років по тому до Києва, але я хочу сказати, що український джаз зараз починає конкурувати абсолютно чітко з європейським джазом. І в Європі я також постійно відвідую або джазові клуби, або фестивалі, тому що багато друзів. Але, як правило, ми, скажімо, ну, не повертаємося двічі на один і теж фестиваль, тому що зараз вже більш цікавлять джазові ярмарки, там, де можна купувати музикантів. Дякуємо, пані Ірино. Давайте ще раз нагадаємо, що 21 вересня відбудеться у Вінниці 22-й джаз-фест. І на вас чекає чимало цікаво. Пані Ірина нам розповіла і про сюрпризи, і родзинки. Ми дякуємо вам, що поділилися з нами. Та глядачам я нагадаю, що у нас в гостях була Ірина Френкель, головна продюсерка фестивалю Вінниця джаз-фест 2018, а також заслужена артистка України. Далі дивимося наступну рубрику, після якої знову повернемося в нашу студію.